Ми сьогодні підійшли знову до Верховної Ради. Нам почали погрожувати в черговий раз працівники міліції, так і проплачені так називаємо соціальні стратегії, які сформовані. Вони не є присутні на Майдані. Вони не є присутні на Майдані, але вони виконують досить цікаву функцію. Вони охороняють Верховну Раду задавно. Так, до мене зверталися їхні сотники, питаються на людей, ми будемо просити вам заказувати їх 450 гривень. Ми, безумовно, відмовили. На добу. Тобто є люди, які називаються заступниками, які отримують за гроші. До Майдану вони не мають відношення. Ні, ну вони були з нами, як сотників брати, вони мають відношення, але ті люди, яких вони наняли на сьогоднішній день, вони зустрічалися з нами в армянському парку в вигляді антимайдану. Тобто на даний момент тих людей на Майдані немає. Так. Вони знаходяться в тільки місці, однак називають себе самооборону. Хоча насправді можна сказати, що це серце. Так, так. І на сьогоднішній день вони більше 4 разів провокували такі от сутички. Ми їх гасили, так. Більше того, з їхнього боку були спікання до того, щоб були підпалені сини і так далі, і тому подібне. Так. І в результаті цього нам 4 такі сутички вдалося закубістами, так? Ну, а 5, але там не застосовує зброю, ми тут не стріляли. Гумові кулі були. Гумові кулі. Гумові кулі, це те, що попало. Так, це що ми можемо дати. Є на відео, що я одна пішла в Макарова, але нас на п'ятці ніхто немає поранення. Та що з вами сьогодні стали? Ви не були чули? Ні, до мене просто висили, вони вийшли всі. Ми, я домовилися за досить довгий час, наші друзі, ходять, ви з нами буваєте наші. От, в один час ми прийняли таке спільне рішення, так, з Я не знаю, чи ви пам'ятаєте цю ситуацію, коли Кабміна, пан Галітей, спробував випустити на нас 50 бультер'єрів, коли у нас було 25 чоловік, з нашого боку це були молодь, в основному, молоді козаки, і спробували нас фізично подавати. Ми тоді застосували виїзнення, і хлопці, які були в повній екіпіровці, ми їх тільки не випустили з адміністрації президента, так само ми їх загнали назад. Адміністрації президента, поки ми там 4 чоловіка з їхнього боку мали отримувати різні права. До того прийшло ряд перемовин, і ми домовились до того, що ми на цій акції ходимо без засобів певних, так. Зброї у нас так ніхто не бачив ніколи. Так. Я не скажу, що у нас її немає, але ми знаємо далі, коли як працювати з зброєю. А можете показати, що з вами сьогодні зробили? Ну, що там є? Металевим прутом вдарили мене кілька ударів, завдяки навикам і знанням, я це зробив. Те, що робили пісоці, вони отримали завдання, вони фізично не